Ймовірних убивць правозахисника Олександра Іванова затримали. Новомиргородським районом керуватиме жінка-адвокат. І в області може поменшати міст. Про це і не тільки ми сьогодні розкажемо. Випуску новин на каналі «Вітер». Вечір добрий. Ймовірних убивць відомого в Кропивницькому адвоката в суботу затримали правоохоронці. Участь у спецоперації взяли кілька підрозділів поліції, прокуратура, управління СБУ, а також КОРД і Альфа. Нагадаю, адвоката Олександра Іванова з автомата розстріляли торік у серпні. Іншого чоловіка, що був із правником, тяжко поранили в руку. Зухвале вбивство сталося в кафе серед білого дня неподалік СІЗО. І ось за 5 місяців ймовірних 3 виконавців нападу затримали за місцем проживання у Кропивницькому. Це чоловіки віком 45, 48 та 54 роки. Суд уже заарештував підозрюваних без права внесення застави. У рамках затримання правоохоронці провели близько 40 обшуків. Вилучили речові докази, зокрема зброю і набої. Виходи, руки показав! Показав руки! Виходи сюди! Виходим сюди! Виходим! Быстро! Женщина, я щоб я вас видел, сюди теж! Виходи! Тихо! На теперішній час 3 чоловіка причетні до вчинення вбивства заарештовані терміном на 2 місяці. Проводяться інші необхідні слідчо-розшукові дії щодо встановлення ряду інших обставин по вказаному кримінальному провадженню. Тортури у Кропивницькому СІЗО тривають. Арештантів продовжують бити невчасно і не в повній мірі. Надають медичну допомогу, здійснюють психологічний тиск і проводять необґрунтовані обшуки. Про це CBN заявив регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини Олег Кошовий. Каже, 2 арештантів намагалися скоїти суїцид. Черговий моніторинг обстановки у СІЗО правозахисники провели з огляду на завершення там режиму особливих умов. Нагадаю, 17 грудня один із арештантів закликав до непокори інших. Під час придушення бунту в'язнів побили. Постраждали понад 80 людей. Особливий режим запровадили для того, щоб стабілізувати ситуацію. Вони пояснюють те, що їх заставляють присідати понад 300 раз, стояти на кулаках, відтискатися. Якщо хтось не виконує цю норму, до них застосовують удари. Утримується особа з відкритою формою туберкульозу легень, яка перебуває в умовах медичної частини, не може отримати належний медичний допомогу. За результатами моніторингу уповноважений готує акти реагування до Міністерства юстиції України. Ще 2 жителів області захворіли на грип. Від початку епідсезону всього 4. Нині фахівці діагностували сезонний грип у дітей 6 і 3 років. Хворі з міста Кропивницький і Петрівського району. Тим часом медики констатують ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Лише за минулий тиждень додалася 1000 нових випадків, а до лікарень вже звернулося понад 4 тисячі жителів області. Рівень захворювань в області наближається до епідпорогу. Про епідемію говорити рано, тому що за визначенням Міністерства охорони здоров'я епідемія оголошується тоді, коли рівень епідемічного порогу буде перевищена у 1,5 рази. Сьогодні вона знаходиться на рівні -3,5% до значення епідемічного порогу. Віртуальний фотоальбом до Дня пам'яті жертв Голокосту створили фахівці Державного архіву області. Він став частиною інформаційно-просвітницького проєкту «Архівна іудаїка та Голокост у Центрально-Українському регіоні». Жертв Голокосту світ згадує сьогодні. День пам'яті запровадила Генеральна асамблея ООН. Щороку він проводиться на певну тему. Нині міжнародна спільнота говорить про 75 років після Освенцима. За час існування цього концтабору нацисти закатували понад 2 мільйони євреїв. Фотоальбом містить документи і публікації про знищення єврейського народу у містах і селах Кіровоградщини. В цілому до просвітницького проєкту увійшли цифрові копії метричних книг про народження, шлюб і смерть євреїв. Також фахівці зібрали дані про відомих представників єврейського народу Юлія Мейтуса та Ізраїля Фісановича, про пам'ятні знаки, встановлені в місцях масового розстрілу євреїв у Вільшанському, Благовіщенському, Гайворонському та інших районах області. Історія не має умовного способу. Історія – це не біле і чорне, це завжди напівтона. І найтрагічніші сторінки історії ми повинні знати
і пам'ятати. Ми підготували віртуальний альбом, в який ввійшло 23 архівних документи. Цей альбом допоможе студентській учнівській молоді у дослідженні трагічних подій Другої світової війни. Слідство щодо українських моряків, серед яких Андрій Артеменко з Новоукраїнки та Роман Мокряк із Карлівки Кропивницького району, Росія призупинила. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Він зазначив, наразі підстави і мотиви рішення невідомі. Адвокат матиме інформацію після отримання копії постанови слідства. Нагадаю, Росія повернула Україні політв'язнів і захоплених у Керченській протоці моряків торік у вересні. Але навіть після цього моряки залишалися під слідством. Адвокатесу з Новомиргорода Аллу Дворніченко президент призначив головою Новомиргородської райдержадміністрації. Відповідне розпорядження Володимир Зеленський підписав 25 січня. Новій очільниці району – 32. Раніше працювала помічником голови Новомиргородського райсуду. Згідно з поданою декларацією, родина Алли Дворніченко має у власності квартиру в Києві, будинок у Новомиргороді та 8 легкових авто – одне вантажне і напівпричіп. Критичною називають ситуацію в міськраді з розрахунками кропивничан за тепло. З початку року накопичилося боргів уже на 17 мільйонів, а разом з попередніми це 101 мільйон гривень. Недоотримуючи гроші, теплопостачальники не можуть сплатити за використаний газ. Відтак, якщо ситуація не зміниться, «Нафтогаз» не дасть лімітів теплоенергетику, а той, у свою чергу, змушений буде припинити подачу тепла. Є певна незначна динаміка зростання платежів, тим більше, що держава перерахувала субсидії і пільги, але заспокоюватись зарано. Це питання надважливого значення, нам відключують постачання газу. Не дозволяє НАК «Нафтогаз» працювати з заборгованістю. Немає таких механізмів. Втратити статус міст можуть щонайменше 8 населених пунктів на Кіровоградщині. Про це йдеться в проєкті закону про засади адміністративно-територіального устрою України. Тексту законопроєкту поки нема. Презентацію з основними нормами оприлюднило на сайті Міністерства розвитку громад і територій України. У документі йдеться, що місто – це населений пункт із загальною чисельністю жителів не менш, ніж 20 тисяч. Таких міст на Кіровоградщині 8 – це Благовіщенське, Бобернець, Гайворон, Долинська, Малависка, Новомиргород, Новоукраїнка і Помічна. Втримався на посаді. Юрій Сап'янов продовжить керувати депутатським корпусом Світловодської міської ради. Минулого тижня сесія спробувала відправити посадовця у відставку. Голосування відбулося у таємному режимі. Участь у ньому взяло 23 депутатів. 15 проголосувало за відставку секретаря міськради, один депутат проти, шестеро утрималося. Відтак Юрій Сап'янов залишається на посаді. У нас відбулася процедура таємного голосування. Було підрахунок голосів. Голова лічильної комісії доповідає про результати. Рішення не прийнято. Нагадаю, секретар міської ради нині фактично виконує обов'язки міського голови. Світловодська мера міста Валентина Козярчука депутатський корпус раніше позбавив повноважень. Продукти і медикаменти для тварин без хатків збирають вихованці Центру розвитку дитини дошкільнятку в Кропивницькому. Благочинна акція стартувала на підтримку ветеринарно-реабілітаційного центру БІМ. Волонтери організації опікуються майже 300 безпритульних собак і 20 котів. Для тварин діти збирають крупи, корм, медикаменти, старі простирадла і підковдри. Акція стартувала лише сьогодні, але до центру вже принесли першу допомогу. Триватиме благодійний збір протягом 2 тижнів. У дошкільнятку також готові приймати пожертви не лише від вихованців і їхніх родин. До благочинної акції може долучитися кожен охочий. Це в мене корм для котів, для собак. Це в мене бинти. Це в мене корм для котів. Дуже хотілося б, щоб якомога більше людей допомагали цій організації. І тому починаємо зменшувати, на що ми можемо вплинути, це наша організація, де я працюю. Тому ми оголосили серед діток, щоб дітки могли принести, хто що може, щоб допомогти тваринкам.
Наразі у нас все. Більше новин шукайте на сайті cbn.com.ua. Я з вами прощаюся, але не перемикайте. Далі на вас чекає прогноз погоди і ще багато цікавого. Всього найкращого. Вітаю, в ефірі прогноз погоди. У вівторок, 28 січня, за даними синоптиків, вночі опадів не буде, а в день пройде невеликий дощ. Вночі та вранці видимість погіршиться через туман, а на дорогах буде слабка ожеледь. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області в день температура повітря коливатиметься від 1 до 6 градусів вище нуля, вночі від 3 градусів тепла до 2 градусів морозу. По місту температура повітря становитиме від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 1 градусу тепла до 1 градусу морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Другий місяць зими добігає кінця, але він завершиться не січневими морозами, а березневим теплом та дощем. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».